На Київщині масово отруїлися діти. Їх ледь не вбив шкільний автобус. Наразі у лікарні перебувають 12 школярів, а троє з них у реанімації. Як з'ясували копи, під час поїздки в автобусі діти відчували запах горілої пластмаси. Усіх госпіталізували до Баришківської лікарні з симптомами отруєння. Автобус і його водія вже знайшли. Транспортний засіб досліджуватимуть експерти. Зараз ми знайшли цей шкільний автобус, вилучили його, поставили на штрафмайданчик, з водієм спілкуємося, проводимо з ним теж відповідні експертизи і будемо з'ясовувати, що стало причиною отруєння цих дітей.